Голова облдержадміністрації розкритикував якість ремонту доріг до Берестечка. Сенківичівка, Липа, Берестечко. Дорогу за цим маршрутом у Горохівському районі не ремонтували кілька десятків років. Лише торік вдалося відремонтувати декілька її відрізків загальною протяжністю близько 4 кілометрів. Голова облдержадміністрації проінспектував, який же нині стан автошляху, і обурився низькою якістю робіт. Каже, що не бачить соціальної відповідальності бізнесу. Тому, поки підрядна організація не здала дорогу в експлуатацію, Олександр Савченко доручив довести ці відрізки дороги до ладу. Дороги дуже розбиті і, звичайно, напевно, низька якість цих доріг, яка колись будувалася, але все-таки бізнес, про який я люблю говорити, про його соціальну відповідальність, тут не зовсім це проявляється, тому що машини йдуть з перегрузом, цукровий завод рядом. Я згоден, що зробити просто дорогу дуже складно, не робити теж складно, тому що нам прийдеться її рано чи пізно закривати. І, можливо, і до кінця цього року. Тому будемо збирати бізнес, певні кошти в нас виділені, але ми можемо працювати тільки в межах існуючого бюджету, зрозуміло. І якщо допоможе бізнес, а вони думають, що допоможуть, то цю дорогу ми врятуємо. Цього року планують заасфальтувати ще 4 найпроблемніших ділянки по тому ж маршруту до Берестечка. На це передбачили 9,5 мільйонів гривень. Вже оголосили тендер на ремонт дорожнього покриття.